і цупким, наче нить основи, крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої. Оксана Забужко і її слово унікальне своєю снагою і проникливістю. Ну і в цьому вірші пояснене тим, що від предків випистене, випистоване, загартоване, збережене і незраджене. Тому таке міцне. Оксана і її слово починає цю тему дня, бо в ній будемо про слово. Про слово, його силу і волю, тобто його свободу, сьогодні говорять на Донбас-медіафорумі, який розпочався у Харкові. Про слово і його спроможність змінити Запоріжжя будемо говорити і ми у цій темі дня. І ми змушені про це говорити через подію, яка не трапилась. І цій події присвячуємо тему дня, в якій вітаю гостей. І дякую за те, що готові поговорити про подію, яка не трапилась, а яка могла б продовжувати змінювати Запоріжжя. Отже, в нашій студії Ірина Цапліна, кандидат філософських наук, письменниця. Вітаю, Ірино. Добрий день. І в нашій студії Ігор Гармаш, президент Центру мистецтв «Арт-простір». Вітаю, Ігор. Добрий день. Ну, ви то знаєте, про яку подію ми говоримо. А от чому вона не трапилась, ну от з цього і почнемо. Хоча, якщо я вже сказала про слово, згадала Оксану Стефанівну і її потужне слово, яким вона боронить Україну зараз, як би ви одним словом зреагували на те, що Запорізької книжкової толоки 2019 не буде? Ігорю. Ну, ти відразу хочеш, щоб я про зраду сказав? Ні, у мене реакція на це зовсім інша. Слово це переформатовуємося. Переформатовуємося. Іро. Ну, мені б хотілося згадати таке слово, як не здаватися. Угу. Власне. Тут діє слово. Так, діє слово. Нічого, що з не, тобто продовжувати боротися. Так. Не здаватися. Тоді пояснимо, що, чому Запорізької книжкової толоки 2019 у жовтні, зазвичай у жовтні, ми вже так настільки до цього звикли, що це, здається, було завжди. Чому її не буде? Ти хочеш простих відповідей? Ні. На це питання? Я навіть так. Через логіку. Я хочу спочатку навіть по-філософськи то до Ірини, вона буде відповідати за філософію того, що не відбулося, і не здаватися, і як не здаватися. А я хочу трохи, от ми сказали слово, і воно теж матеріальне, але я хочу навіть те, що можна порахувати дуже чітко, якусь таку статистику і цифри. Запорізька книжкова толока. Що це в цифрах? Що це як намацальне? Ти знаєш, цифри – це вже потім. Спочатку ж ідея має бути. Дух, і традиційне питання, яке я завжди і своїм студентам задаю, щоб що? Тобто, щоб що? Ми, так, для чого? До речі, новий міністр культури саме з цього почав свої перші заяви. Перше інтерв'ю, яке він давав Соні Кошкіні і далі Бадьор, він весь час повертався до того, що, ну, він суто як менеджер казав, що всі трансформації, які можуть відбуватися, то спочатку ми маємо зрозуміти, навіщо це робиться, щоб що. І ну, от, і трансформація міністерства в тому числі, я так розумію. Так, ну, якого вже не існує на даний момент. Так. Ну, то інша справа, трансформація теж. Але в 2014 році, коли відбувався Майдан, і у нас в Запоріжжі ми створили колективним імпульсом асамблею діячів культури Запоріжжя, і щотижня збиралися, генерували ідеї, яким чином нам трансформувати оцю революційну енергію, як її направити таким чином, щоб культура в Запоріжжі розвивалася, то це колективно був народжений цей імпульс, коли ми дивилися, в якій сфері у нас прогалини в нашому розвитку, і саме тоді народилася ця ідея, що треба робити якийсь книжковий фестиваль, бо саме у цій сфері у нас просто вакуум.
І так вже сталося, що артпростір просто взяв на себе цю функцію організації процесу. Ну, так воно якось і пішло. За цей час ми, от за цей період, який ми працюємо, ми провели 4 фестивалі в Запоріжжі. З 2015 року перший так, був 2015. Дуже переживали, якраз вибори були. Так, так. Місцеві. Дуже було ризиковано, і коли невідомий формат, ти його створюєш на ходу. Це був серйозний виклик для всієї от оргкомітету, для всієї компанії. Всі зібралися, активісти дуже переживали, все це створювали на ходу. І для нас було велике здивування. Ми не очікували, що 7 тисяч людей, трошки більше, 7200, здається, відвідувачів прийшло. Це для нас було дуже велике здивування. І ми зрозуміли, що от ми потрапили десь в якусь болючу точку. Це такий рефлексотерапія така для суспільства. Тобто ми потрапили туди, куди треба. І коли ми далі вже розвивали цей проєкт, тобто людей потихеньку почало збільшуватися, там до 12 тисяч відвідувачів, ну, в жодному разі для нас це не було показником основним. Кількість відвідувачів – це завжди другорядний якийсь маркер. А в принципі, повертаючись до того, щоб що, для чого створювався цей фестиваль. Якщо в 2014 році ця ідея виникла, в 2015-му була реалізована, це як така громадянська позиція. Тобто ми показали, що Запоріжжя – це не просто промислове місто, це культурне місто. Що це місто україномовне. Згадайте, на першому фестивалі, коли видавництва за звичкою, за тим, як вони позиціонували цей регіон, привезли 80% російськомовної літератури, то ті 20% україномовної в перший день розмили, і вони буквально з обіду вже почали бігати, замовляти, і на наступний день там потягами передавали любими способами україномовну літературу, тому що її просто рознесли. І це ось оце якраз про питання якості. Для чого? По-перше, запустили для того, щоб зрозуміти, а яке у нас суспільство. От тоді ми зрозуміли. Якщо йдеться мова далі про фестиваль, от зараз кажуть, ну, от Запорізької книжкової толоки не буде, печалька, печалька. Ну, печалька в чому полягає? В тому, що нема такої цяці, яка от раз на рік є хороша, комфортна штука, щоб ми зібралися, потусили, україномовна, культурна спільнота. Ті, хто читають нам книжки. Добре. Вибачте, фестиваль проводиться для того, щоб нам було добре, чи для того, щоб якось впливати на суспільство? Щоб змінювалися. Щоб змінювалися. Запоріжжя. Так от тоді, коли ми зараз проаналізуємо 5 років цієї роботи, ми можемо побачити чітко, як 15-й, 16-й, 17-й рік іде розвиток, 18-й – певний спад. Угу. І в пошуку сенсів, і гостроти реакції суспільства. Тобто оці уставши від війни, ці люди, які вже розслабилися і зрозуміли, що ось завтра російські танки тут не з'являться, от чомусь вони вже так вважають. Тобто от пройшло майже 5 років війни, і люди не відчувають, що це от зараз постукалося в їх двері, і, вибачте, вони розслабилися. І зовсім по-іншому сприймали, я зараз закінчу думку. І на наш погляд, переформатування, обдумування сенсу існування цього фестивалю, у нас не було ніколи завдання робити комфортну розвлікуху для суспільства. У минулому році ми вже поставили питання, друзі, Запорізька книжкова толока – це Запорізька книжкова толока чи книжкова толока, яка проводиться в Запоріжжі донором, наприклад? Зрозумійте для себе. Тут ставимо три крапки. Я так розумію, оце і є видих для того, щоб переосмислити і переформатуватися. Це одна з причин. Іро, і власні відчуття, якщо, я думаю, що пам'ятаєш точно, і 14-й, і 15-й, і пояснення, що збайдужіли, призвичайлися, втомилися. Що з запорізькою спільнотою, яка вже в 18-му не так реагує? Ну, я думаю, що тут можна погодитися. Дійсно, впливають на думки, так, впливають на позиції людей, на їх відчуття того, що відбувається в самому суспільстві, з ними самими. Впливають, на жаль, не тільки книжки.
впливає і медіапростір певний. І також, можливо, ось це чисто психологічне таке прагнення після цього величезного стресу зробити вигляд, що вже все гаразд. Uh-huh. Да? Тобто трошечки заспокоїтися, побудувати, там, сховати голову в пісок, uh-huh. як то кажуть, і так далі. І я думаю, що тут є ці моменти, тому що ну, психологія, вона така, скажімо, вона діє за певними законами, і тут нічого не поробиш. Питання в тому, наскільки ми залишаємося свідомими в цій ситуації. Відповідальними. І, наскільки відповідальними за власне життя, власне, так, за відповідальними за те, що відбувається навколо нас, і так далі, і так далі. І, звичайно ж, власне, сам, тут треба взагалі, можна взагалі звернутися до такого широкого загального тла сучасного суспільства, uh-huh. так, яке спонукає людину споживати, насолоджуватися і не зважаючи на те, що в Україні ну, ось така військова ситуація, так, є речі, да, які взагалі, ну, по ідеї, не повинні да, таким чином розставляти, але люди прагнуть бути, скажімо, інформаційно, ну, я не знаю, більш розслабленими. Угу. Шукають собі ось такий захист, та, ось цієї інфантильності, можливо, і так далі. Можна, звичайно, це і таким чином пояснити, що дійсно ось такі біоритми да, психологічні та, в чомусь. Та. Як тобі це відбувається? І Ігор згадував 14-й, коли все це як вулик, там, от воно там готувалося, а потім в 15-му наскільки це була приємна несподіванка для багатьох. І потім результати виборів теж здивували, бо саме толока розслабила. Ми вирішили, що у нас тут вже все, ми вже перемогли. Ось. І я пам'ятаю 15-й, я пам'ятаю 16-й, 17-й, 18-й. Для мене, до речі, 18-й був дуже важливим. У тебе, ти як вибирала для себе, яка толока для тебе була найважливішою? Ну, це складне питання, так, тому що, власне, за рік ми змінюємося і змінюються якісь наші вподобання, пріоритети, ситуація. Тому ну, важливо для мене, як для відвідувача, в першу чергу, була важливою кожна толока. Ну, звичайно, можливо, тут, звичайно, треба поставити на перше місце саме першу толоку, так, тому що вона зробила прорив. Цей прорив. Угу. І тут ще треба сказати, ось Ігор якось так дуже скромно сказав, що от запоріжці, от це для них має бути важливо, і так далі, і так далі. Але ж мені хочеться сказати, що насправді толока виконувала ще одну важливе надзавдання. Ми зараз думаємо постійно, ну, принаймні ті люди, які, ну, якби відкриті для цієї ситуації, оцінюють, аналізують, угу. намагаються якось там вплинути на ці речі. Критично мислять про... і формують власну позицію. Це я з чек-ліста відповідального громадянина зачитую. Прекрасно, так, саме так. Люди, ну, власне, от, творча інтелігенція, інтелектуали українські і так далі, вони постійно нагадують нам одне одному про проблему зшивання України. Угу. Ось. І ось толока, як такий дуже потужна культурна подія, так, яка стосувалася не тільки Запоріжжя, вона стосувалася всієї України, вона робила цю важливу справу. Я дуже вдячна, що ти про це сказала. І так насправді, і Ігоре, так, не треба тут скромнячити, треба ще пам'ятати про це. Запоріжжя було цим центром зшивання. Я тобі про це скажу. Добре. А я не просто про це скажу, а ще ага. й покажу. Ага. Тобто ми взяли фрагмент програми після минулорічної толоки. Там програмна директорка, менеджерка програми була Анастасія Левкова, яка приїхала до нас з Києва, львів'янка, яка приїхала з Києва, тут про зшивання України. І фокус-тема тієї толоки була надзвичайно важлива. І зараз трохи про це, і просто щоб згадати ту толоку, яка була в тому форматі останньою. Ми не говоримо, що вона була останньою. Отже, Анастасія Левкова в студії «Теми дня» після фестивалю. Прошу. Акцент на бранцях Кремля і перший наш захід називався «Порожні стільці».
через слежку ми писали англійську назву цього заходу «Empty Chairs», тому що це формат заходу, який організовує міжнародний пен-центр, міжнародний пен-клуб по світу. Наше офіційне відкриття плавно перетікало в акцію «Порожні стільці». Тобто після всіх вітальних слів, після нагородження найкращої книги Запорізької книжкової толоки, ми перевели людей, тобто ми спільно рухалися до локації «Сильні духом», але перед тим, от власне під час вітального слова, наші відвідувачі отримали конверти, які ми дуже просили їх не відкривати. І перейшовши вже до локації «Сильні духом», кожна відкривали конверт, зачитували ім'я, прізвище в мікрофон людини, яка могла би тут бути, і клали на стілець цей аркуш. Таким чином було 88 стільців із такими от аркушами з іменами українських політичних в'язнів у Росії. Ви коли готували саме таку фокус-тему, саме таке головне наповнення, хоча може не головне, бо я починала з того, що і культурна, тут літературна, музична, ну, можемо додавати, і економічна, торгівельна, продаж книжок, і етична, і суспільно-політична. Все-таки, яка більше для вас ця подія? Якщо ми брати ж, програму і можемо, те, як ви її наповнювали, чи ми не можемо культуру відірвати від суспільства і від політики, особливо в нашій країні. І коли ми говоримо про книжкові ярмарки, ми говоримо не суто про те, щоб культурний контент дати. Угу, так. Угу. В нас Books Connect People. В Україні книжкові ярмарки і фестивалі існують на те, щоб люди об'єднувалися довкола книжок. Книжки єднають людей, га? Так, ага. Книжки єднають людей, книжки дозволяють гуртуватися, а це і є основа громадянського суспільства. Люди гуртуються, в них виникають якісь нові ідеї, далі вони можуть домовлятися про їхні втілення і втілювати, і це так сніговим комом іде. В нашій країні книжки – це точно соціальна теж тема. І тому не можна розділити цього всього сьогодні. Отже, гострі теми, соціальні теми. Згадували Олега Сенцова. Зараз якраз переживаємо події, фейкові новини про звільнення ЗМІ, які розкрутили це. Це російська інформація, по суті, це одна з спецоперацій. І от сьогодні на Донбас Медіафорумі, я думаю, говорить про слово журналістів, а ми тут ще й безтолоки, як безтолкові. Що тепер? Що буде в жовтні? Як нам захищатися? Де нам брати тоді слова для захисту, для того, щоб боронити українське в Запоріжжі? Ну, я хочу зшити теми попереднього нашого блоку спілкування саме через те, що оця четверта толока, тези, з якої зараз Настя озвучувала, якраз вона вже була іншою. Угу. Тобто перші три толоки, вони були стереотипними. Четверта якраз і була певним маркером того, що ми почали позиціонувати толоку як всеукраїнську подію. Угу. Тобто програмна директорка, яка не місцева. Це було свідомо, тому що вплив цього проєкту вже почав розповсюджуватися. Андрухович, який вперше знайшов час. Звичайно. Я вже мовчу про те, що окрім Запорізької, ми в минулому році пройшли по всьому Східному фронту. Тобто ми запустили Маріупольську книжкову толоку, Слов'янську, Сєвєродонецьку. Це теж абсолютно не випадково вибрані географічно міста. І насправді це певний натяк, ми вже в 2018 році вивчали ситуацію. Тобто, уже був фестиваль зовсім інакший, і протягом року він географічно розросся. І зараз, коли ми кажемо переформатування, переосмислення, це не в тому контексті, що все пропало, зрада зрадна і все таке інше. Ні. Це не амбарний замок. Насправді, ні, абсолютно. І про толоку я в минулому абсолютно не кажу. Насправді, я вже рік як працюю в Українському центрі культурних досліджень. Міністерство культури, але зараз це Міністерство культури, молоді та спорту, наскільки я не помиляюся. Угу. Так. Але, тим не менше, Центр культурних досліджень, він існує, і я вже давно дивлюся на ті процеси, якими ми займаємося у форматі всієї країни.
В Запоріжжі є певна скляна стеля, і ну, від цього нема куди дітися. І саме те, що ми почали географічно розширюватися, робити якийсь мережевий проєкт, який впливає на культуру, і, можливо, навіть формує певні тренди культурного розвитку країни, це факт. І ті, хто уважно слідкує за нашою діяльністю, прекрасно це бачать. Тому те, що Запорізька книжкова толока, чи вона буде далі, ну, чи в жовтні 19-го, ні. Жовтні вона точно не відбудеться, але вона може відбутися навесні, наприклад, і в зовсім іншому форматі. Тому що зараз йде децентралізація, і абсолютно чітко є розуміння, що є громади, які формуються, не перекормлені культурними подіями. І для них оцей вибуховий ефект, який був у Запоріжжі в 2014 році, дуже може потрібно бути в 2019, в 2020, в 2021. Крім того, буде Книголісся, наскільки я розумію. Так, звичайно. Запоріжжя не залишиться без свята. В межах святкування Дня міста 12-13 жовтня відбудеться наш міні-фестиваль. Фестиваль у фестивалі, як ми його завжди називаємо, Книголісся. Він буде створений зусиллями Запорізької міської ради, платформи спільних дій і арт-простору. Ми разом будемо робити цей проєкт. Він буде відбуватися в межах святкування Дня міста і на нашій райдузі в межах Покровського ярмарку. Це зовсім інший формат, але тим не менш ми вирішили, що треба зробити зусилля, щоб не залишати оцей вакуум для людей, які все ж таки у жовтні очікують книжковий поїзд. Це буде сімейне свято, книжкове сімейне свято. Але от повноцінна книжкова толока, вона може бути Мелітопольською, Бердянською, якою завгодно, а може і Запорізькою. Питання в іншому, наскільки громада спроможна трошки згуртуватися, скоординуватися і разом зробити це свято. Тобто ми не бачимо сенсу просто забезпечувати Запоріжжю. Ну, ні для кого не секрет, я завжди про це казав, що толока коштує 1 мільйон гривень. Цей 1 мільйон гривень мені треба було знайти за рік для того, щоб чергову толоку провести. Питання, для чого це робиться? Коли є розвиток суспільства, ми бачимо в цьому ефект. Коли суспільство просто хоче, ну, класний івент, просто потусіть, це зовсім інше. У нас достатньо зараз у Запоріжжі суто розважальних класних івентів з не меншим бюджетом. Тобто прийти потусіть – це про інше, а толока – це про інше. Треба чітко розуміти. Про розвиток суспільства вперше рекордна кількість українців підтримує те, що відбувається, має якесь захоплення від процесу, який відбувається. В серпні провели дослідження фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. 22 серпня презентували результати і аналізували ці результати. Юрій Макаров і розказав про медіапростір. Його цитату хочу наостанок і дуже коротко, що встигнемо прокоментувати, що це. Отже, Юрій Макаров за результатами дослідження, які проводились у серпні цього року. Прошу. Позитивні підсумки, що українці визначають себе як українців і налаштовані патріотично. Причому патріотизм є позадержавним трендом. Попри те, що російська пропаганда в Україні присутня, вона не спрацьовує. Юрій Макаров, журналіст, публіцист. Ну, і до Іри, чи поділяєш цей оптимізм, я б назвала обережний оптимізм Юрія Макарова? Так, звісно. Не спрацьовує російська пропаганда? Я думаю, що я погодилася щодо тези щодо патріотизму. Угу. Власне, в цьому аспекті. Це дуже важливо. Ось, тому що якою б не була дійсно пропаганда, якою б вона не була впливовою в цьому плані, вона все одно не замінить от дійсно цього паттерну, який вже сформувався і який, можливо, нікуди не дівався в Україні, насправді. Тому що дійсно є дуже така достатньо велика активна частина наших громадян, які не будуть асоціювати Україну виключно з урядом. Угу. Так, з тим, хто нею управляє. При державній владі. Так. Угу. І це така нормальна ознака демократії. Власне, мої предки були народом, каже Оксана Забужка. І останній рядок, тим народом, якого нема, прибрали в 2014 році. Отже, предки були сильним народом. Ох, і моцна була порода. Отже,
Подивимось, як розгортатимуться події. Спасибі, що ви тут готові не просто дивитися, а міркувати і впливати на розвиток подій. Я сподіваюся, що так ми залишаємо знак питання «коли?», як без Толоки, тому «коли?» наступна і якою вона буде. Будемо її робити разом. У нас буде можливість це обговорити. Обговорити, зробити, побачити, а потім переформатовувати знову. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. Читайте, переживайте і будьте тим народом, яким можна пишатися, який творить свою історію і свою державу. Спасибі, Ірина Цапліна, Ігор Гармаш. Дякую. І всі, хто був з нами. Хай щастить!